Вони руками качають м'язи і відточують удари, щоб одного дня їхніми руками ламали хребти незгідним. Поки наші олімпійці скаржаться на собаче життя, інші тисячі спортсменів немов з ланцюга зірвались. Кидаються то на звичайних людей, то на міліцію. Невже не бояться покарання? Журналістам грошей вдалося пробитися в загін до тітушек. Дивіться першими, хто прикриває спини молотобійцям. Владний мітинг під стінами Верховної Ради. Скажіть, зачем вам палки? Можна подержати. Вона така не особо тяжова. А якщо по голові? Чомусь вважається, що люди стоять тут не тільки за переконання. Болеємо за кого? За Януковича. Програма «Гроші» вирішує проникнути усередину цього комерційно-політично-кримінального середовища. Оголошень в інтернеті безліч. Потрібні молоді хлопці. Спортивний досвід вітається. Так, а за кого хоч стоять? За кого? За вас. За владу? За регіони, да? Так. Ми у грі. Одразу три людини готові платити гроші за нашу присутність. Зустріч біля метро. Головна тема розмов – як не дати себе обдурити. Кидай, кидай, все. Ті приїхали, хастуйся. 100 чоловік. Це справжня фінансова піраміда. За кожного приведеного друга – додаткова винагорода. От я розумію, що зараз десятники, сотники, так? Якщо десятник може дати, допустим, то що ти виходиш свій 5 чоловік, 10 гривень тобі дати, правильно? Тоді прикинь, скільки йому даєш. Йому дають 25 гривень за чоловіка. Підприємливі вербувальники швиденько отримують за нас гроші і зникають. Тепер у нас новий начальник – чоловік із невідомої молодіжної організації. Пишемо свої прізвища і вирушаємо. Так, а ми куди йдемо? На Хрещатик. Клас. Проте до Хрещатика не доходимо. Потрапляємо на той самий провладний мітинг у Маріїнському парку. Дайте сюди, ребята, по 5 чоловік, 5 чоловік прийду. Багато хто тут і справді навіть не приховує, що стоїть за гроші. Оплата 200 гривень. За ніч, з 8 до 8. Аби не на були гроші, я б сюди в житті не прийшов. Загалом контингент зібрали цікавий. Проте відверто небезпечних кремезних молодиків, яких і називають тітушками, чомусь не видно. Невже їх насправді немає в столиці? Прізвища, ім'я по батькові і телефони – це список платних провокаторів. Серед них кікбоксери і навіть колишні спецпризначенці. Увага! Їх привезли у Київ спеціально, аби ті пролили кров мирних мітингувальників. Це документ, який другий тиждень шукають всі журналісти країни. Перелік секретний і тому унікальний. Повний склад одного автобуса з тітушками. Його укомплектували в одному із центральних регіонів України. І що підтягуються зараз автобуси? З Кам'янець-Подільська загрузили автобус 50 чоловік. І з Хмельницька загрузили 50 чоловік. Зараз збігається сюди ще автобус. Іменно вже бійців, так? Ну, так. Навіть мені була команда сказана, що спортивне тілозложення, я думаю, що може бути все, щоб ребята були готові до драки. Я повинен був навіть предупредити. Ви предупредили, а не готові? Некоторих, так. Але ця група – лише крапля в морі. Сотні хлопців спортивної статури звозили з регіонів України до столиці протягом останніх двох тижнів. Їх кількість, кажуть наші джерела, сягає вже кількох тисяч. Це справжня секретна армія влади. Це керівник однієї з груп тітушок. Він має судимість і скаржиться, що перебуває на гачку в правоохоронців. Тому і виконав наказ зібрати бувалих у боях дружків. Для них передбачені зовсім інші виплати, ніж для звичайних мітингарів. 150 гривень одразу і 25 гривень час. Це стоїш 10 годин, це виходить 250, 20 годин, це виходить 500 гривень. Плюс 150 – це 650. І виходить там плюс-мінус десь в районі 100 баксів. Тобто тітушки заробляють в рази більше звичайних мітингувальників. І не показуються на люди, доки не почують команду ФАС. Ну от я зараз погуляв по самому лагерю, я не бачив там особо спортивних ребят, або спортивних прячуть. Ну вони ж офіційно не ходять отак в тупую. Наприклад, кікбоксери і ветерани спецназу, прізвища яких потрапили до нашої редакції, очікують на роботу в автобусах, якими зараз забиті столичні провулки. Багато тітушок переховують за містом. Тітушки.
Це одна з таких груп. Як зазначають автори ролика, це формування молодих спортсменів зафірмували у санаторії Дніпро під Києвом. АІ 4738 ВЄ, ВІ 6378 АК. Важко повірити, але наказ зібрати команду спортсменів, каже організатор, надійшов йому від помічника губернатора. При цьому, аби тітушки не загубилися дорогою, їх автобус протягом всієї подорожі з регіону суворо контролювали даїшники. На це фінансуються гроші, для того, щоб отримати гроші, виходить, гаїшники повинні розписатися, що ти пройшов пункт А, пункт Б, пункт Г і так пошло. У вашій відомості розписуються гаїшники? Ну, виходить, в його відомості. Найгірше, що тітушки справді, тільки-но надійде команда зі штабу, готові на провокацію. Кров – невід'ємна частина угоди. В Києві, що якщо, допустим, треба буде придавити когось або чогось, то буде команда ФАС. Спортсмени роблять роботу, а задній план, виходить, ну, от ці звичайні люди, просто для колективу, вони відходять на задній план. Після завершення спортсмену роботи, спортсмени уходять на задній план, а ці міняються наперед, виходить. Типа нічого не було. Да, от, ну, от ми такі, от, це ви самі між собою устраюєте провокацію. У провладних бійців безліч варіантів застосування сили, попереджає керівник групи тітушок. Мовляв, у штабі замовників щоденно розглядаються найнеймовірніші сценарії. Для його та інших бійців заготували спецамуніцію. Сумки, знаєш, були шапки, з лижні шапки були. Лижні маски, от ті, що переріз от так. Тому мирним людям на Майдані зараз варто бути вкрай обережними. Дивіться сьогодні у спецвипуску. Тонни пожертв і подарунків. Скільки коштує Євромайдан? Ви бачите, що ми їли? Перловку і гречку. Да. А що там їдять? Ви бачили? Ковбаса. Отак. Машина тільки успіває, палки кидають. Скільки заробляють зрадники інтересів нації? Правда про провокаторів? Який суд? Який суд? Хто? Який суд? Що скріплює барикади міцніше за льод. Тебе зробили добре діло. Ти повинен твоїм чоловікам теж зробити добре діло. Вони серед нас проплачені і небезпечні. Уже мало хто говорить про їхні ідеї, коли зрозуміло, є така професія – провокатор. Вони знають, де з'явитись і що зробити, аби маси перейшли до активних сутичок. Придивляємось до облич. Можливо, це ваші сусіди підштовхують до громадянської війни. Кадри недільного штурму адміністрації президента сколихнули весь світ. Тоді вперше гучно звучить слово «провокація». На штурм! Молодики з ціпками та палицями намагаються пробити кордон міліції. Хто ж спровокував криваве побоїще? Ось на цій світлині, яка облетіла світ, Георгій з сином. За хвилину до того, як на Банковій з'явився злощасний трактор. Але найцікавіше почалося не одразу. Власне, досить активна фаза протидії почалася після того, як прибігли десь близько 15 хлопців молодих, вони були вже якби, ну, в таких шарфах, чи що там у них, з якимися палицями, і один навіть з ціпком. От. І вони повз мене пробігли туди, в район трактора, і почали вже жбурляти камінням. Провокатори не приїхали на тракторі. Все стихло після того, як ці ж 15 хлопців, вони знову ж таки вервечкою звідти вибігли і побігли в бік метро. От. Ну і, власне кажучи, трактор там залишився стоять, нічого не відбувається. Кілька годин одні й ті ж хлопці з закритими обличчями робили короткі напади, але міліція ніяк не реагувала. Попервах трактор просто стояв. Мені навіть дивно, Беркут, якби схотів, він міг би зробити 4 кроки вперед, і трактор би опинився за Беркутом. Власне кажучи, його ніхто не охороняв. Незрозуміла ситуація продовжується кілька тижнів. Будь-який різкий рух або неоднозначне слово на Майдані сприймається як провокація. Провокації відбуваються практично постійно. Провокацію. Ви учасники в хазяйственному конфлікті. Ти пойми, якщо не це незаконна забудова, не тобі це рішати. Ми спробуємо зрозуміти підводні течії масових заворушень, аби відрізнити щирий акт протесту від спланованої провокації.
Допомагатиме нам у цьому Валерій Кур, легендарний київський оперативник, один з засновників українського УБОЗу. Ви задали вопрос, як боротися, а якщо кому-то це вигідно? Перше, якщо ти йдеш, то чітко представляй, які цілі і какого результату ти хочеш достичь. Виходить, хтось, хто йшов туди, тільки для того, щоб спровоцировати кров, конфлікт, ну, грубо говоря, війну в цій революції. Зрозуміти, хто є хто, завдання максимум для тих, хто не хоче несподівано стати маріонеткою у чужому сценарії. Питання, які потрібно задавати, якщо не впевнений, що дії активістів адекватні. Виїжджаюся, всім це провокація! Попитайтесь повлияти на окружаючих вас людей, чтобы каким-то способом вытянуть с него информацию. Скажи, что ты хочешь? Коренный киевлянин! Я украинец! Я союзник на Майдане! Скажи, пожалуйста, а куда мы идем? Куда? Что ты хочешь? Какой результат? Який суд, блядь? Який суд? Який суд? Если ты видишь, что он уходит от разговора и видишь, что он боится разговаривать, это первый признак. Внимание, он 100% уже не твой. Значит, он точно провокатор. Снимите маску. Вы не подкрепитесь. Маску снимите. У запалі народного гніву спритні та холодні розумом завжди знайдуть, як скористатись моментом. Це може бути як бізнес-інтерес, так і свідома провокація політичних сил, яким вигідно дестабілізувати ситуацію. Представники влади вважають, без гучних бійок та ексцесів Майдан не простояв би так довго. Відповідно, це може бути на руку опозиції. Опозиція, в свою чергу, говорить про провокації влади, мовляв, там сплять і бачать оголошення надзвичайного стану, який розв'яже руки Беркуту. Ірина була в Німеччині під час масових акцій протесту. Стверджує, для охоронців правопорядку визначити і знешкодити провокатора в натовпі – раз плюнути. Там дуже швидко визначили вони людей, які провокують. Їм не те, що по печінках не били, одразу зав'язали, а далі демонстрація йде. Чому ж не знешкоджують відвертих провокаторів? Та чому міліція залишалась бездіяльною кілька годин під адміністрацією президента? Для чого був влаштований кривавий спектакль? Хлопці-провокатори працювали на картинку телебаченні, тому вони намагалися кидати не по першій шерензі, а кидати в глибину. Ця тендітна дівчина зі Львова стояла між міліціонерами та провокаторами під зливою каміння. Скандували, що насилля – це провокація з подругою, захищали міліціонерів, коли летіла бруківка, то ми просто ставали під удари і піднімали руки. Одразу ж почали шукати винних. У кривавій провокації звинуватили радикальних націоналістів. Братство Дмитра Корчинського, організація «Тризуб» імені Степана Бендери, УНСО, войовничо налаштовані представники партії «Свобода». Ці хлопці не уникають бійок і залюбки користуються можливістю побитися за свої погляди. Першим, кого впізнали у натовпі і звинуватили в провокаціях, був Дмитро Корчинський. Він не раз вже засвітився у різноманітних провокаціях минулих протестів. Василина спробувала витягнути правду з імовірного провокатора. Коли ми йому пояснили, що ми робили, він сказав, то ви мені заважали робити мою роботу, а тепер хочете, щоб я туди йшов. Коли я запиталася у нього, то це значить ваша робота, він якось там двозначно усміхнувся. Саме його одразу запідозрили в організації нападу на силовиків. Сам польовий командир тепер у глухому підпіллі. Після штурму ні з ким не спілкується. Гроші першими змогли добитися від нього відповідей. Ексклюзивне інтерв'ю журналісти програми «Гроші» записали майже одразу після кривавого штурму. Це перше інтерв'ю журналістам після страшних подій. Я отримую цей комплімент, хоча й трохи незаслужений. Але боюся, що прокуратура більше повірить всім цим чиновникам першого рангу, головний депутат чи чиновник ПР. Рангу, ніж мені. І тому я зараз намагаюся трошки не чекатися. Лідер організації «Братство» стверджує, ніколи ні в чому участі не брав. Я ніколи не маю відношення ні до чого, що відбувається в Україні. Я намагаюся не мати відношення і до того, що відбувається поза межами України. Я маю дуже невеликий тюремний досвід, але вважаю, що цього досвіду мені цілком достатньо.
кожний активіст, який брав участь в подіях на Банковій, має зараз ховатися і розуміти, що його ніхто не захистить. Між тим Дмитро Корчинський схвалює криваві напади. Я зараз, безумовно, не буваю на Майдані, тому що там справді можливі провокації. Ну, хтось мені щось каже, доведеться бути попечення, навіщо це потрібно. Але я закликаю всіх людей стояти на Майдані, виходити в масові акції протесту, і мирні, і наступальні мають бути більш масовими. А ті, хто жбурляв каміння, очолять країну. Нашими реальними лідерами, лідерами країни, є ті хлопці, які сиділи на бульдозері, є ті хлопці, які зараз перебувають в тюрмах за реальний, а не за словесний протест. Відсторонились від подій і свободівці. Цей чоловік – заступник коменданта революційного штабу у Київській мерії. Я Іван Гринда, заступник коменданта. Я не буду коментувати, я буду депутати Верховної Ради, хай коментую. Націоналісти з організації «Тризуб» імені Бендери також відмежовуються від організації «Сутичок». Ми направляли туди людей своїх, і наших людей там не було, і офіційно не брали там, в принципі, участь. Ці кадри відзняті напередодні кривавих подій. Так званий загін самозахисту національного ополчення, укомплектований ультраправими, тренується на Михайлівській площі. Цікаво, що ополчення організували саме активісти «Тризубу». Цього вони не приховують. Ми заініціювали таку річ, як «Правий сектор», коли Майдан був аполітичним і там були танцюльки, і не було ніяких толкових вимог. Ці хлопці в ніч перед подіями під адміністрацією активно готувались до силових дій. На націоналістичних форумах і спеціальній групі ВКонтакті вони писали. Втім, у неділю, каже ватажок ультраправих, ситуація вийшла з-під контролю, бо обурених людей зібралось значно більше, ніж вони вважали. Людей там дуже багато було, і якщо хтось із тих всіх людей брав участь в подіях під Банковій, то не можемо відповідати, ми їх не могли контролювати в принципі. У рішуче налаштований натовп легко вдертись провокаторам. Їх навіть вдалося розгледіти. Ось хлопець у синій курці спочатку штурмує кордон, а потім із поплічниками просто ховається за спинами міліції. І так само безперешкодно виходить назовні. Те, що потім, ну, по перегляду вже відео так само, те, що потім дуже добре видно, як люди організовано заходили за міліцію, ховалися за їхніми спинами, потім виходили, ну, говорить про те, що такі речі були неможливі без участі самих правоохоронців в цих подіях. Ось ексклюзивний аудіозапис, зроблений в одному з відділів міліції. Так это мусорады перейдет. Нет, ну просто мясо. Так я тебе говорю. Жени потом бегают, да? Вот это дырку достанем его. Корчинский как еб***ь сыграли, а эти сделали свою. Чик-чик-чик. А люди получили здесь на шару. УНСО від причетності до будь-яких провокацій теж відхрещується. Стосовно УНСО можу абсолютно чітко сказати. УНСО дисциплінована організація і без команди не робить. Так хто ж жбурляв у беркутівців каміння? Скандували «Іди на», ну, якби посил, але російською і дуже згруповано, ніби вони це скандування повторили якби не один раз. Тобто це означає, що це була вже якась готова група, вочевидь, наперед підготовлена з чіткими скоординованими діями. Програма «Гроші» проаналізувала виклики, які скандували провокатори. Ану-ка, давай-ка! А ось відео з футбольних матчів у Росії. Футбольні ультра з «Зениту» такими ж самими закликами просять команду противника покинути стадіон. Речівки абсолютно ідентичні. Ось це нібито зовсім безневинне гасло. Виявилось речівкою ультраправих російських націоналістів. По почерку все, что я видел на Банковой, это спецслужбы. Это не русские националисты, как сила, как политические движения в России. Это могут быть спецслужбы Российской Федерации в обязательном взаимодействии со спецслужбами Украины. Сегодня достаточно бросить спичечку, и оно вспыхнет, как целое море
огня. Хоча досвідчений правоохоронець твердить, звичних добійок націонал-патріотів було легше всього спровокувати до насильства. І щоб приховати обличчя, а може і звання справжніх провокаторів, організаторам кривавих подій буде вигідно у всьому знову звинуватити націоналістів. Дивіться далі у спецвипуску «Гроші без перерви на рекламу». Тонни пожертв і подарунків. Скільки коштує Євромайдан? Як гроші потрапляють до каси Майдану? Що скріплює барикади міцніше за льод? Коли би щось хороше, щось добре, аж самому у цьому кроще стоїмо. Опозиція нарахувала мільйон, влада 100 тисяч. Так чи інакше, Майдан підтримки Єврокурсу збирає небувалі народні мітинги. Більша частина невдоволених не платять за житло, гріються в речах, які роздають з наметів, і їдять за рахунок пожертв. І так уже 22 дні на Майдані. Якби ця акція була проплачена, організатори збанкрутували лише на погодинних гонорарах учасників. Програма «Гроші» підбиває польову бухгалтерію. Скільки уже полетіло в топку революції? Як гроші потрапляють до каси Майдану? Щонайменше 50 тисяч людей на Майдані щодня потребують їжі, обігріву, ліків, одежі тощо. На кожного революціонера на Майдані щодня витрачається близько 60 гривень. Підрахунок дуже приблизний, адже сюди приходять і вокзальні безхатьки, і власники дорогих іномар. Кожного свої потреби, але потреби кожного треба задовольняти. Звичайно, дуже багато людей привозять свої продукти. А скажіть, будь ласка, звідки беруться у вас це печиво? Добровільні пожертви ми купляємо, чи люди купляють і приносять. Але чай, печиво, бутерброди, гаряча їжа, сцена, намети, екран та печатна продукція, дрова, вода, туалети – все потребує коштів. Де їх бере революція? Ось скринька прозора з грошима. Гроші дає вулиця. А? Самі кидали. Ви таку величезну суму зараз внесли. Мені жалко такої суми, і більше положу, бо це праве діло. Грошей для таборів-мітингувальників, що з одного боку, що з іншого, треба багато. Адже годувати і лікувати треба чи не сотні тисяч. Кому війна, а кому мати рідна? Скориставшись тим, що оголошено збір коштів на потреби Майдану, деякі підприємливі особи взялися до справи. Дуже багато аферистів і авантюристів, які бігають скриньками і збирають начебто на Майдан. Це шахраї фінансові, ми їх ловимо, ми з ними боремося, але не піддавайтесь на провокацію. Ще раз хочу підкреслити. Три скриньки. Жовтневий палац, КМДА, офіційні і біля профспілок. І один рахунок. Просто виходячи з Майдану, ми краєм об'єктива таки вхопили одну несанкціоновану скриньку. Втім, сподіваємося, кошти з неї таки підуть за призначенням. Ми самі вирішуємо перевірити, чи справді так легко заробити, спекулюючи на революції. Невеличкий експеримент, наскільки швидко можна набити коробки. Одна для Майдану, одна для антимайдану. Працюємо. Ми обрали місце в Києві на Оболоні, де ходить багато люду, але це найменш активна в політичному плані частина населення. Адже експеримент проходить під час найбагатолюднішого виходу на Майдан. Неділя, 13:30. Чому ви обрали цю коробочку? Можна без коментарів. Пусть вони лапу сосуть. Чому ви вирішили підтримати Майдан? Поклик серця. На шекелі, по-моєму, хтось залишився. О, наберуть. Не знаємо, чим допоможуть шекелі мітингувальника, але хто знає, як розгортатимуться події надалі. Можливо, комусь таки і стануть в нагоді? Поступово в одній скринці сума зростає, в іншій залишається лише 10 шекелів. Вирушаємо віддавати гроші тому, кому вони адресовані. Табор, що розташувався на Майдані, нам вдалося легко визначитись, куди саме діти гроші. Ця черга, вона існує тільки тому, що люди хочуть здати гроші. От вони просто проходять і кидають, хто скільки може. От, власне, така проста і прозора схема, як гроші потрапляють до каси Майдану. А нема у вас там валюти, фунтів? Є, о, є. Навіть канадські долари. Є й долари. Тепер ми сходимо до протилежного табору і подивимося, як там стоять фінансові справи. Ходімо. Дорогою розговорюємо попутника.
скільки вам платять? Дають 200, потім по 150 дають. О, дурять. Запросіть їх на Майдан, там краще годують. О, там і одягають, і годують. Сніг до голови. В протилежний табір ще треба спромогтися потрапити, щоб віддати гроші. Куди мені пройти? До кого мені звертатись? Пане підполковнику, як нам потрапити туди? Ніяк? Взагалі ніяк. Як же ніяк, коли буквально напередодні Олег Калашніков запевняв, що нема ніякої міліції? На нашому внутрішньому периметрі міліції нема. Якщо міліція, ви кажете, стоїть і забезпечує безпеку Верховної Ради України, то вони не нас забезпечують. У нас на території представників правоохоронних органів немає. Поки намагаємося потрапити за решітку до прихильників діючої влади, що само по собі звучить дикувато, прихильники революційного Майдану докидають до 3 гривень, що ми назбирали на оболоні, ще кілька десяток. На хліб! Прихильники революції готові давати гроші навіть своїм ідейним ворогам. Спробуйте скористатися. А ми намагаємось хоч якось передати гроші, але не можемо. Проблема номер 2. Як передати гроші? Чого ви за гратами стоїте? Це була провокація. Збирає позиціонерів, тому у нас... Їх трішечки заховали за грати. Втім, ми знайшли місце, де запускають журналістів. І от ми всередині. Але нам тут не раді. Давайте я вам не на камеру. Знаєте, чого ви ходите? Ви шукаєте... Говно вони ішли! Грязне білье! А чого ти мене знімаєш? Ти мене не пугай, камера, я ж тебе не боюсь. Ми навіть боїмося говорити про гроші, бо це сприйметься як провокація. Адже кожен наш крок по цьому табору вважається провокацією. Я не хочу, щоб ви зі сходили, вилавлювали якихось людей, підговорювали, щоб вони говорили на вашу камеру, яка це грязна віч. Підговорили Калашникова. Звідки гроші на антимайдан? Цей захід – це є громадянська ініціатива. А громадянська ініціатива, вона і фінансується за рахунок громадян пересічних. Цікавимося в протестувальників. А хто з вас давав гроші на встановлення наметів та туалетів? А хто вам сказав, що хтось давав гроші? Ви здавали гроші? Ні. А ви здавали гроші? Ні. Скриняк нема, рахунків нема, гроші ніхто не здає, а цілий табір існує. Диво дивне, лише інколи просочується інформація на кшталт того, що наче МНСники забезпечують прихильників партії регіонів, що господарську частину Майдану взяв на себе сам заступник начальнику Центру з матеріально-технічного забезпечення Державної служби з надзвичайних ситуацій Валерій Кунцевич. Зі слів пана Калашнікова, в його таборі люди нічого не потребують. Все є, наче й не потребують, а на харчування скаржаться. Ти що ви їли? Перловку і гречку. Да. А що м'ясо там їдять? Ви бачили? Ковбаса. Ковбасу вони їдять? Так. Да. Машина тільки успіває, палки кидають, тільки успіває. А ми їмо гречневу кашу і перлову кашу. З м'ясом. Отак, можемо показати. То якщо хочеться ковбаси, ми принесли трохи грошей. 40. 60. 65 гривень. Громадський активіст Олександр одразу перехоплює ініціативу і, не порадившись із громадою, від грошей відмовляється. Знаєте, Дмитро, є таке поняття нецільовий платіж. Тому ми платежі ніякі не приймаємо. Я думаю, що потрібно віддати ці гроші бабушкам. Не сперечаємося, ми вже одного разу отримали від Беркуту. А тут їх повний табір. Давайте вместе з ручками. Молодці, ребята! Просто віддаємо бабусям. Не треба нам ваші подачка. Він особисто вирішив це, і ми кладемо гроші сюди. Я согласна. Єсть його славу, Боже. Ні. А це на продукті, щоб покушати. Їжте на здоров'я. Барикади на Майдані стають міцнішими. Гори мотлоху і дошок тепер просто заливають водою, а підступи до опорних споруд перетворюють на ковзанку. Насправді перешкоди стають монолітами зовсім не за рахунок морозу і льоду. Барикади загартовують гарячі серця і добрі справи волонтерів.
Творити добро безкоштовно, схоже, нова українська мода. І повірте, барикади на Майдані – це мінімум, на що здатні люди зі світлими душами. Скоро Новий рік. Якщо ви не хворієте, у вас є робота, свято буде для вас веселим. Але дітям у столичній лікарні «Охмадит» веселитися важко. Багатьом з них потрібні коштовні ліки, грошей на які немає. А хто це стоїть просто посеред вулиці? Та невже це відомий гуморист дядя Жора? Дядя Жора? Точно це він. А може просто прямо зараз попросити його про допомогу? Пишите таблеточки на таблеточки, фотографируйтесь, ми це все зараз знімаємо, а потім викладаємо у себе в Фейсбук. Окей? Все, хорошо. Прямо на колінах шоумен пише одне слово. Ми фотографуємо, і вже через 2 години фото з'являється на сторінці гумориста у Фейсбуці. Фото з відомими людьми – це один із способів привертання уваги, каже Ольга Кудієнко, засновниця таблеточок. Не уверен, что их поклонники переведут деньги. Они могут рассказать дальше, и кто-то там уже второй переведет деньги. Хтось дає гроші, а публічні люди можуть ще й привернути увагу до благодійної справи. Журналісти програми «Гроші» фотографуються, аби теж приєднатися до доброї справи. 2 роки тому вона почала з 5000 гривень. За останній місяць її фонд зібрав 243 тисячі. На ліки для хворих дітей у лікарні «Охмадит». В чому таємниця такої успішної благодійності? Просимо розкрити секрет. Як розмовляли з благодійником, щоб він дав гроші? От можете представити, що я, наприклад, благодійник? Ви розумієте, що кожному людину говориться індивідуально щось? Я розказую своєму фонді. Річі у мене заготовленої нету, говорю. У мене є скрипта, по якому я говорю. Може вона бачить людей, в яких є гроші? По внешньому виду можна определити, дасть чоловік, не дасть гроші? Я не вмію так определяти. Допомагати іншим стає все більш популярним в Україні. У щорічному світовому рейтингу благодійності Україна зайняла 102 місце. Це далеко до ідеалу. Але у 2010-му було 150-те. Ми потроху тягнемося угору. Тетя? І тетя там, так, і тетя там. У цьому ангарі на околиці Києва старі коні, які колись були чемпіонами, дбайливо возять по колу хворих діточок. Це називається іпотерапія. У лошадок дуже благоприятна температура для наших діток. Вот. Способствують розслабленню всіх мишць для дитини. Неймовірно, але можливість лікувати хворих дітей врятувала цих красунь від загибелі. Ми даємо вторую життя спортивним лошадям, яких списують. І вони уходять на м'ясокомбінат. Батьки дітей кажуть, записатися сюди важко, адже заняття безкоштовні. Одне заняття ми пробували, значить, в інших організаціях, це стоїть 250 гривень. Ви самі розумієте, це неможливо витягти просто. Корми для тварин купують американські та українські спонсори. Догляд за кіньми тримається на волонтерах. Людях, які не отримують ніякої платні. Здається, все хитко, то в будь-який момент може припинитися. Але засновник фонду Олена Петрусевич каже неймовірне. В цьому році сповнилось 20 років. В 93-му році, в октябрі місяці, ми почали цю програму. Волонтерських організацій в Україні стає все більше, і приєднатися до них дуже просто. Я просто зайшла в інтернет і загуглила «Волонтери Київ». Ця дівчина йде у центр «Родина». Тут допомагають виховувати дітей з функціональними обмеженнями. Ром! Ота! Так. Цей чоловік – полковник МНС у відставці. Тут він – простий волонтер. Каже, нещодавно зрозумів для себе дуже важливі речі. Типу, як би сетевого маркетингу. От тобі зробили добре діло, ти повинен твоїм чоловіком теж зробити добре діло. И таким образом, как бы вот мир станет добрее и что-то в нем поменяется. Я вот недавно понял, что так, наверное, это правильно. А ця дівчина розписує кухлі, аби потім продавати їх на благодійному аукціоні. Каже, це просте заняття робить її щасливою. Коли робиш щось хороше, щось добре, аж самому цього краще стає. Секрет цієї тендітної рудоволосої дівчини дуже простий.
Вона отримує замовлення на ліки безпосередньо від лікарів та батьків і викладає в інтернет повний звіт про кожну витрачену копійку. Можете зараз показати письмо чи то, що там? Просто от. Подивіться, мені в Фейсбуці не пишуть, мені дзвонять, любе смс-ку пишуть. Отделение интенсивной химиотерапии, старшая мама Катя, номер телефона. И лекарства, Комател, Флексилит, количество, сколько чего надо. И что будете делать с этим? Покупать лекарства, собирать деньги и покупать лекарства. Много надо? Ну, денег на среду надо 29 тысяч гривен. Ольга каже, в Украине стає популярным займатися благодійністю. Ну, она еще очень молодая, отрасль в Украине, если можно так сказать. Государство 20 лет, вот. По мені, вона починає розвиватися тільки зараз. Все більше українців розуміють, коли ти віддаєш частинку себе, ти багатієш. Енергія така, коли виходиш і просто допомагаєш, важко передати. Ну, це такий стан, аби всі так переживали. Це дуже круто. Ви дивились «Гроші» – програму про тих, хто живе за ваш рахунок. Наступного тижня ми підготуємо іще більше скандальних розслідувань. Чекайте!